Ви бачите, що у нас в парламенті взагалі 90% говорильня, а на 10% справи. Колись ми це може припинитися врешті-решт? Тому що у нас інакше ми будемо постійно заговорювати. Ми говоримо про те, що два роки минуло з моменту Революції Гідності, нічого не змінилося. По-перше, треба, щоб в парламенті нарешті почали діяти, і друге, находити на роботу. Тобто вас вчорашня чехардія, яка відбувалася в Верховній Раді, нічого не смутило? Ви вважаєте, що все було чисто і прозрачно? Ми говоримо про крючкотворство, чи ми говоримо про результат? Перше, що вчора було прийнято? Давайте дивитися. Говорили про те, щоб змінити систему в прокуратурі. У вчорашньому законі міститься норма, яка скасовує необхідний стаж для роботи в прокуратурі, для адмінпосад. Тобто можна залучати юристів з боку. Створена генеральна інспекція, принаймні, можливість, яка буде стежити за самою генеральною прокуратурою, яка на сьогоднішній день була державою в державі і замкненим організмом. Це друге. А третє? Найголовніше, я хотів би, ми говорили про те, що там є можливість тимчасова для Юрія Луценка змінювати адміністративні посади, зокрема, навіть ті, які пройшли начебто через конкурси. Я можу навести один приклад. Котовський міжрайонний прокурор, вибачте, на ньому клейма нема де ставити, в Одеській області, пройшов через конкурс, був перепризначений. І попри все люстраційне законодавство, попри все, він був перепризначений. І зараз, якщо не змінити цю систему, то дійсно нічого не буде.